Доброго дня, друзі! Як ви вже зрозуміли, ви на каналі Хатина Пец. І зараз у нас буде прибирання в ось цих контейнерах. Я вам покажу всі новини, що у нас нового і що буде. Давайте розпочнемо з лімочок. Ось, як завжди, я вам буду розказувати і показувати. Я на 2 тижні, можливо, трішки надовше їду за кордон. Точніше, я їду в Бразилію. Ось тут у мене живе 3 лімки. Одна, друга і десь там ще третя. Ось третя. Бачила. Ось. Ці малявочки на продажі не стоять. Ось вони будуть у мене на продажі старшими, коли їм буде місяців 5, можливо, навіть 6. Ну, звісно, у них ціна буде не 30 гривень штука, як у мене зараз на самих маленьких. Але я думаю, за гривень 250. Можливо, навіть 300. Продам, так як вони вже будуть майже дорослі. Ось. То в мене лімочки. Чому я їду за кордон, мене запитаєте? А, там по справах, по роботі, плюс у мене там будуть курси. Ось, робочі. І із-за цього така смішна ціна на всіх зараз діток, які у мене є. Так, тут у мене лімочки. Їх тут всього 10 штучок. 5 штучок в мене мають вже поїхати в інший дім. 5 ще на продажі. Ці 5 малюків. Їм 1,5 місяці, вони 1,5 сантиметра. Я їх сьогодні перемірювала. Поїдуть в новий дім. І мені також ця дівчинка має прислати один дуже цікавий вид. Також лімочки. Свої догадки можна писати в коментарях. Хто буде писати правильно, тих я буду лайкати. Так. Ось. Ціни смішні, тому що я їду, за ними буде доглядати мій чоловік. Він в равликах не сильний, але, як він сказав, я какашки прибирати не буду. Думаю, добре. Зараз мені потрібно буде все вичистити. Ось. Казав, я їх буду годувати. Кожного дня їжу замінювати, бо в мене все такі малюки. Я боюсь, що може попліснювати. Я сьогодні зранку ще з'їздила на ринок. Ринок доволі далеко від нас. Але все-таки я з'їздила, купила салат, купила все. Зараз вам все покажу. Я там дуже прикольний лайфхак для збереження салату зробила. Ось, і мені один хлопчик з моєї групи попросив зробити прибирання. І я думаю, а чому б і ні? Так, ось ці лімки. 200 гривень, 5 штучок. А ось ці лімки. Ой, 45 гривень. Штучка. Дивіться, які на засранці. От просто зізнавайтеся, хто хоче собі таких засранців. Я їх зараз продаю дуже дешево, як для лімок. Говорю, тому що, можливо, щоб вони трішки пороз'їжджалися, бо в мене, розумієте, оце я в них не прибиралася 2 дні. Я робила прививки від малярії, від укусів всяких різних тварин. Ось яд, якісь і кобри у мене був, яд впущений, ще щось. Там було загалом 8 прививок. Я взагалі людина, яка, в принципі, боїться уколів, але для такої поїздки я хочу взяти якихось природників собі з Бразилії. Я знаю, там є завезені лімочки також. Я думаю, я буду шукати. І будемо дивитися, що там та як. Можливо, в Україні ще буде моя лінія. Я буду намагатися знімати вам все. Але я не знаю, як там буде зі зв'язком, як там буде з електрикою. Тому що ми будемо в заповідниках. Ми будемо один з заповідників, це буде Амазонія. Інші там щось біля Ріо-де-Жанейро, якісь там дуже невідомий, скажімо так, маловіддалений. Ну, я думаю, в Амазонці навряд чи буде Wi-Fi чи мобільний інтернет. Київстар бажано. Ну, тому буду намагатися робити, але як воно буде виходити, я не знаю, тому що я лечу в Бразилію перший раз. Дивіться, яка кнопа. Ось, друзі, підписуйтесь. Ставте лайки, це обов'язково. Ну, ви можете не підписатися, але все одно, відео у мене є декілька відзнятих. Я думаю, я їх ще змонтую.
Ось, і буду часом виставляти так. Потрібно дивитися, чи немає під матами, тому що я раз чуть не втопила двох равленяток. Тобто вже почала набиратися вода в контейнери, і бачу там два равленятка. Ось це я викидаю в унітаз і зразу мию. Так, лімочки наступні. До мене ще має після мого приїзду приїхати два види. Ну, це будуть архахатини. Це вже буде від моєї сестрички. Прикольні, вони мініки. Не прикольненькі. Потім одному з видів у мене там буде три улічки, там буде чотири улічки. Пару залишу собі, пару буду продавати, як вони трішки підростуть. Ось. І до тих трьох улічок, які я не буду продавати, я собі куплю ще четверту, і в мене буде приколдесні равленятка. Вони вже майже дорослі, тому так. Зараз оцих діток пересадимо. Я їм сьогодні зранку поклала моркву. Зараз 10-та година, я проснулася в 7-й, почала збирати речі. Ось це як має бути. Друзі, думаєте, я знайду там якихось природників чи ні? Я спілкувалася на цю тему з Гладковою Людмилою, яка також має свою лінію. Ось, ми з нею непогано поспілкувалися, я взнала. Ну, от знаєте, я привезу природників, як ви знаєте, що це саме природники? Ну, тобто, я повинна дати фото, відео, все як має бути. Ось, що то моя лінія. Лінію я, мабуть, назву так само, як і канал, тому що я не хочу своєю фамілією світити скрізь, скажімо так. Я такі маленькі. Ось. Я як вже приїзду, буду робити відбраковку, про яку вам також зніму відео. У мене, по-моєму, на монтаж стоїть ще відео 2 і це. Це відео я випущу, мабуть, не зразу. Тому, якщо ви його дивитеся, пройшло вже 2-3 дні. Ось так. У нас є ще такі пупси. Вони маленькі, але скоро, дуже-дуже скоро перейдуть в більший контейнер. І я думаю, почнуть краще рости. Хоча вони в цьому також непогано ростуть, але все одно я їх у літровий переселю. Хочу за, щоб в мене купили тих лімочок, які за 250 гривень. Відправляти буде чоловік. Я його наштурмувала. Він знає, як відправляти. Я йому вже нового моху замовила. Намагаюся розмовляти українською мовою. Ось. Замовила йому новий мох. Свіженький. Сфагном і декнаром. Декраном. Не знаю, як він правильно називається. Хто знає, напишіть мені, бо трішки збиваюсь. Так, ось ще два малюки. Зараз вам покажу наші новини. Мої фуліки поїхали, і у мене залишився. Зараз вам покажу переселення. Я зробила такий інкубатор з інкубаторами. Тут стоять соболінки, які в мене заберуть. Там інкубатор. І дивіться, хто в мене є. Зараз. Обережненько. І це маргіната, які підросли. Тут у нас дві штучки є, одна і друга. І ось тут ось це яєчко. Так, давай нафокусуйся. Можна побачити, що воно ось тут трішки потріскало. Тому скоро будуть дітки. Але у мене цю пару забронювали. І ще три на броні. І потім після цих трьох ще три. У мене ще ця кладка. Вони підходять, що в мене є ця, тобто у нас чотири кладки. Тому чекаємо діток. У лімок та ексі все більш-менш культурно. І дивіться, кого я тут знайшла. Ну, він вже постійний мешканець. Я його не можу звідси виселити. Він тут живе, його не з'їли, значить, має жити. Зараз я додам ще моху та ягель. Ось таке я замочила. Він розмок, зараз додамо. Я думала в них прогенералити, але так думаю, також непогано. Є ягель, якого не потрібно багато, бо вони його їдять чисто для лікування, на ньому майже не сплять. І поклала трішки сфагному. Так. Обережно, обережно. Ой, добре, що там мох.
Ну, в цих та ж сама історія. Було б непогано прогенералити, але я їм зараз просто докладу. Ось, і все. Вчора у них прибирала, вони непогано так поїли. У них була морквочка. Каках я не знайшла. Вони у мене вчора розродилися. А ось до какахи. Одна з них родила. Ось, кладочку нам зробили. Вони у мене вже старенькі. Ну, але що поробиш, таке життя. Недовге равликове. Ось так от я додала ще мох. Ось це заберу. Ягель я кладу їм більше, як щоб поганяти паразитів, а не для того, щоб на ньому ховалися. Просто гляньте на розмір піврічної дитинки. Я вже не здивуюся, якщо я приїду, вони будуть по 10 сантиметрів. Вони, звісно, прожорки, але що зробиш, то дуже добре. Вони їдять, вони ростуть. Все гуд. Зараз трошки попшикаю і також докладу мох. Ось та сама картина, зовсім трішки моху та ягель. Так, на черзі оці друзі, один з них, отей, що найменший, поїде скоро до одного з блогерів, також київських, українських. Не має до мене невдовзі заїхати і забрати. Відео про це також вийде на каналі. Ось. Ці майже нічого не їдять, я не можу зрозуміти чому, чи у них якийсь стрес, але ну суто шикарні. Дітки їхні гризуть, а ці не хочуть. Так, на це не дивіться, це в мене є агресивна собака. Ось тут два малюки, які також поїдуть до неї. І є ось один малюк, що вже майже не малюк, дивіться який. І є інший, які оці двоє на продаж. Ось один і ось другий. Так, зараз у них какухи треба позабирати, бо вони какати люблять. Какають багато, їдять також немало. Ось ці. Це що? Це шматок приросту? Що ці в кого? Це в тебе таке? Боже. Що ж ви зробили один одному? Ох, це у нас якийсь взагалі страдалець. Я не знаю, де це, їх на руки не беру. Я з нею взагалі ніяк не взаємодію. Хочу, щоб в мене на продаж були великі, гарні равлики. Це дітки від батьків 13 см. Цим діткам 4 місяці. Вони вже 6 та трішки більше сантиметрів. Тому, гайз, хто хоче собі гарних суту з гарними генами, це F4 попель. Мої F4, це дітки F5 виходить. Ні, це дітки F4, батьки F3. Це я вже запутуюся в цих лініях. У мене їх багато. Багато архів. Багато ліній. Тому так. Хто хоче, говорю, оця пара 200 гривень на продаж. Ну ви просто цей. Трішки менше. Подивіться на нього. А скажете, що малюку 3 місяці? Зараз саме цікаве. Субулійне. Яких я настільки не люблю виковирювати з їжі, ви собі не уявляєте. Ще поки в мене були довгі нігті, я їх ще якось виковирювала. Але в поїздці боюсь їх зірвати, тому я трішки довжину прибрала. Так, зараз я це все швиденько зроблю без камери. З суболінами розібралися, тепер у нас на черзі імки. Ні, то все більш-менш. Всі живі, всі здорові. Десь він до хтось має зробити кладку. Скажу чоловікові, що він її не залишав, щоб зразу пішла на батарею. Мох вони скомкали, таки зробили, але їм подобається тут жити, тому генералити не буду. Можливо, вже по приїзду, тоді у них по генералю. В цьому контейнері у нас живуть бенінчики. Ось, і ці друзі, я так злякалася, у нього буквально на днях одного з них виліз статевий орган. Я злякалася, думаю, вони вже покусали один одного. Там просто така вмятина велика була. Але з ними все добре. Також трішки собі поламали прирости, але вони зелененькі. Можливо, включу світло. Ось так, спишку. Вони зелененькі. Тільки прирости все-таки тут краще, ніж в тому контейнері, де вони були. Хоча, кажуть, архам не можна швидко стрибати в літражі. Ну, видно, що він зелений, так? Ну, він 10 сантиметрів. Ось такий непоганий результат, як для бенінчиків. Точніше,
правильно казати, Purpurea rhodostoma. Тому що Бенін – це штат, з якого їх привезли. Тут у мене салат, який трішки почав вже в'янути, але нічого страшного. Тут у мене ще яблуко зимові. З цими яблуками все окей. Просто вони, говорю, ще зимові, тому вони такі. Я їх нарізала годину-дві назад. І тут у нас на балконі стоять два ось таких з корінцями салати. Брала в бабусяк. Ось, щоб їх поставити в воду, щоб вони ось такі пишні, гарні салатики. І ось така гірка. Іде годувати равликів. Чесно, я боюся, що ця Пізанська башня скоро рухне. І так, тут я вже все розставила. Зараз ми це все посипаємо кальцієм і додаємо равликам. Тут же хтось пішов на пошуки їжі. І так, це вам, голодаючим. Ай. Бенінам, як любителям попоїсти, кладу більше. Цим також поставила. Маргошкам також даю багато, вони мене також люблять поїсти. І дуже класно ростуть. Ці такі любителі попоїсти, тому я їм ставлю завжди багато, тобто на пів листа салату, яблучко, я їм ще поклала свіжу моркву. Ну, тобто у них то є, вони просто моркву обсіли і ще не дуже пішли на салат, але деяких посадила. І так, на черзі у нас ці. Цим даємо їхню їжу. Якась волосина. Ось так. Пішли їстки. Тут всі заховалися, але їм також смачного. Цим нелюбителям їсти зараз також поставимо. Але дивіться, ось цих, це стараліся, у них якісь такі дуже цікаві візерунки. А це чорний. І дітки чомусь всі далися іменно в цього. Хто там хотів собі замовити таких малюків, можливо старших, пишіть мені в Телеграму або Вайбер. У мене всі ссылки в описі, тому заходьте. Там ссылки на Телеграм-групу. Зверху в групі є мої контакти. Ну, там навіть не група, там Телеграм-канал, а група – це у нас в Вайбері. Там є суперадмін, ви мене знайдете швидко. Там дуже часто з'являються фото моїх улік. Слімочки, які були на кришці, я їх посадила сюди. І ось там наш ріп'ятьонок сидить. Давайте його також посадимо на їжу. Мені взагалі шоці, що він вижив. Надіюсь, що він буде жити надалі. Ось тут його так посадимо. І хай сидить. Даємо їсти маргохам, ці собі розберуться. І обов'язково нашим суболінкам. Ми 10 штук придбали, потім придбали ще 10 штук. І у мене їх залишилось дуже-дуже мало, тому якщо ви хочете купувати равликів, пишіть мені десь приблизно вже в червні, тому що вони не встигають розмножуватися, яких вже купують. Звісно, є ось такі кнопи. Дивіться, що його майже і не видно. Навіть камера не хоче фокусуватися. Ось такі крихітки. Але я ж такі не продам, тому що вони дуже маленькі. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ви хочете бачити більше подібного формату, пишіть мені про це в коментарях, буду знімати більше. Всім бувайте, бувайте!